Пологовий будинок продовжить приймати жінок хворих на COVID-19. Здорові жінки та хворі знаходитимуться в окремих відділеннях. В лікарні є 60 ліжок для здорових породіль та 40 для хворих на коронавірус. Була комісія ТБМНС, яка дозволила пологовому будинку відновити свою роботу, так як з того часу, коли народили дві COVID-позитивні вагітні жінки, в квітні місяці більше ніхто туди не поступав і не народжував. Тому перший пологовий будинок, для того, щоб у нього не було проблем потім з фінансуванням, яка від Національної служби здоров'я України, яка платить за кожен пролікований випадок, за кожні пологи окремо, щоб не було проблем з фінансуванням, відновлює свою роботу. Але він залишається будинком, який буде приймати в випадку наявності таких пацієнтів, буде приймати таких жінок. Пологовий будинок поділений пополам. Там дві абсолютно відокремлених, ізольованих одна від одної частини з різними постами. Одна частина буде займатися нормальними пологами, як і займалася, а друга частина абсолютно відокремлена. В разі необхідності буде приймати жінок з підозрою на ковід.